І так, я розпочинаю спонтанно записувати третю частину духовного подарунку для вас. Це третя частина березень місяць 2021 року. Сьогодні у нас 29.03.2021. З вами Любомир Богоявленський. І дане відео доступне тільки для повнолітніх. Якщо вам немає 18 років, це відео, будь ласка, негайно вимкніть. Абсолютно спонтанне, тому що я взагалі декілька разів вже перезапускаю це відео, то якийсь інтернет виникають поміхи, то ще якісь проблеми виникають. І я знаю, що люди чекають цей день, чекають, коли я буду безкоштовно гадати онлайн. У багатьох людей фінансові проблеми, і я намагаюся і допомагати людям по своїй мірі можливості і безкоштовно, хоча я не приховую того, що я плачу податок державі більше 1500 уже гривень кожен місяць, і треба на інтернет гроші і навчання, і я не можу безкоштовно вам постійно допомагати, але тим паче я розумію і знаю, як колись у минулому мені була потрібна безкоштовна допомога, а ніхто не хотів допомагати, і це важливо. Важливо також людям уділяти час, коли в мене така є хвилинка, така можливість є, і безкоштовно. Тому що багатьом людям потрібна допомога. Я для цього відео беру три ситуації, три запроси. Якщо виявиться так, що я вам сказав, що у цьому відео, у третій частині, я розгляну вашу ситуацію, але я забув, я цього не соромлюся сказати, тому що я можу не пам'ятати все, на жаль. Так, тут і навчання, я дуже зайнятий. Я три ситуації взяв, ось там людина ще просила, то я переніс уже, записав людину, її запитання на наступні духовні подарунки вже квітня місяця. Я три беру ситуації, знову таки, якщо я обіцяв, але ваше питання не війде в цю частину, не соромтеся, напишіть мені, нагадайте, і я ваше питання запишу, і я його включу вже в наступну частину. І так, перше питання з телеграми написала мені Анна Олександрівна. Їй 43 роки, і чи закінчиться в неї чорна полоса в житті, і чи зможе вона бути коханою? Ось таке запитання. Так, від Анни Олександрівни. Дивимося, я вітаю вас, Аня. Назову вас так також, хоч у нас різниця у віці. Подивимося зараз, подивимося. Ситуація з Анною. Так, дивимося. Анічка, ну вам потрібно проходити чистку, я зразу це кажу. Ситуація важка і непроста, тому що я бачу, ось імператор, той чоловік, та ви, до речі, про нього мені згадували там у повідомленнях особистих, він вас не кохає, він вас не любить, і у вас у зв'язку з цим депресивний стан виник, такий подавлений стан, і він поводить себе агресивно до вас. Ось про це я хвилююся. Це по-перше, що хочу сказати. Далі, чорна полоса насправді є, розрушена башня. Продивляючись ваш шлях, я бачу про те, що ніби у вас був такий період стабільності, вирівнювання, а потім обнуління пішло. Значить, і тут багато чортів випадає. Тобто, насправді у вас зараз чорна полоса. Ця чорна полоса, ну, треба проводити хоча б чистку, думаю, тому що
Негатива багато накопилося. Що я можу сказати? Я дав вам інструкції, звернутися в які правозахисні організації треба по вашій ситуації, щоб вам допомогли. Я телеглядачам не розповідаю ті всі нюанси. Тобто вам потрібно туди стукати, куди я дав вам не одне посилання. Телефонуйте, йдіть, звертайтеся. Вам там можуть реально також допомогти, тому що я не всемогутній Господь Бог, і я не можу вирішити такі ваші матеріальні проблеми, які є, а ці громадські організації можуть вам у важку хвилину таки дати також ще і матеріальний якийсь ресурс, і там можна знайти роботу. Я бачу про те, що карта дуже негативна виникла у нас. Давайте ми конкретно подивимося пораду від вищих сил. Що його робить у вашій ситуації, такій непростій і такій складній? Так, ну я, Аня, таки скажу коротку ситуацію Анни. Анні 43 роки. Ну і в принципі це псевдонім чоловіка гея, який є гомосексуальним, але він себе називає також і в жіночому роді, і жіночими іменами, як механізм захисту. Ну, в принципі, це і не є трансгендерна людина. Ну і от хоче в цьому відео просить мене людина називати Анною Олександрівною і хоче, щоб я звертався як до жінки. Ну, тобто я виконую, Аня, ваше бажання, і ситуація непроста, звичайно, запутана ситуація з цим усім. Ну і от у Ані не складається життя. 43 роки, да, 43 роки, і не може адаптуватися до гомофобного суспільства. Виховання старе оце гнітить, де не пояснили, як його чоловіку жити з чоловіком, як чоловіку, і при тому бути щасливим. І, ну, проблем багато дуже у Ані, тому що немає де жити. На роботі не може працювати, зараз ще пандемія коронавіруса. Чоловік, з яким вона жила, її там ледь не побив, скажімо так, вигнав з квартири. Він гомофоб, він не приймає гомосексуальність. І Аня і так старалася, щоб з ним якісь стосунки налагодити. Можливо, він все-таки ж якусь бісексуальність проявить, там, і їсти йому готувала, і старалася, і так. Ну, от він гомофоб, і ні, не хочу, і все, і агресивна людина. Ну, він виганяє Аню на вулицю, і немає в неї грошей, і 43 роки без роботи, боса, гола, голодна, і не знає, бідна, що його робить, хоч іди там, бомжуй, скажімо так, така трагедія у людини. І я, звичайно, зайшов в інтернет, коли Аня до мене телефонувала, я знайшов багато ЛГБТ-організацій, ну, там штук 5, напевно, чи може трошки менше, більше, ну немало, одним словом. Я сказав, щоб ще туди зателефонувала вона, і дізналася інформацію, як і куди можна піти, де там є віруючі ЛГБТ-християни, тому що їй треба, звичайно ж таки, релігія зараз. Їй треба тема Бога, треба духовності. Вона їсти хоче, Аня, грошей немає. Психологічні проблеми, болить душа, самотня людина. І потрібна група. А я ж не можу дати такі, ну, скажімо, послуги тут. У мене немає такої можливості. Там отримують ці ЛГБТ-організації гранти, гроші. Їм виділяють на різні послуги, які вони повинні дати іншим ЛГБТ-людям. Тому я порадив Ані звернутися в інсайт, у громадську організацію. Там Альянс Глобал, там Гіальянс. Ну, такі організації, які, в принципі, повинні її зрозуміти і дати їй
допомогу. Ну, я знову ваш Аня гендер тут у цьому відео, звичайно ж, поважаю, тому що якщо ви хочете побути в образі трансгендера, в принципі, тут вже, і щоб я до вас звертався як до жінки, то, звичайно, немає проблем. Хоча ви і не є транссексуалкою, і ви, в принципі, не є і травесті дівою, і там трансакторкою, і ну, скажімо так, просто ви чоловік гей, який в силу оцих гомофобних, як це моє бачення, обставин, ну, ви створюєте, так розумію, якісь сторінки в інтернеті під жіночим ім'ям. Ну і от вам хочеться, щоб до вас також в гендерному плані чоловіки почали ставитися як до жінки, вони не хочуть так ставитися. Ну, я вас багато розумію. Давайте подивимося, Ані, ще разочок. Яка вам порада від вищих сил? Давайте, нехай зараз я карту витягну. Що сили вищі радять вам? Ну, у нас іде, знову випала, бачите, там випадала, і знову випадає ключова порада. Вавилонська башня. Це карта чорної полоси, карта руйнації. Ну, Анечка, те, що відбувається в вашому житті, це процес дуже непростий, і тут він двоякий. Тому що з однієї сторони, звичайно, тут і суспільство, соціум дуже агресивно до вас ставиться, вам не повезло, така ситуація невезіння у вас ще склалася. Але я заключаю, Аня, що тут є і ваші фактори, причини. По-перше, це внутрішня гомофобія, да? Це чорт, дух, який відповідає за гомофобні різні прояви. Ви не приймаєте себе як гомосексуального чоловіка, але ж ви не, ну, скажімо так, роздвоюєтеся в плані свідомості, бо ви намагаєтеся в віртуальному плані як жінка жити, а відбувається розрив з реальним планом, тому що вам хочеться, бідній людині, щоб вас сприймали так ніжно і добре чоловіки в реалі, а вони не сприймають, і хочеться, щоб було щасливе реальне життя. У вас немає сприйняття нормального, в принципі, я допускаю себе як гея. Тобто вам потрібні оці громадські організації. Ви повинні туди звертатися настойчиво, скажімо так, навіть вперто, але йти і вимагати навіть від них, скажімо так, щоб вони щось вам та допомогли і могли колись там і накормити, скажімо так, якусь роботу, вакансію вам знайти, можливо, якусь одежу. Якщо немає де жити, то у них був хостел раніше. Ну, можливо, зараз цього немає. Я з ними дуже рідко спілкуюся, тому я не можу сказати. Але питайте, хочеться піти на службу, дізнайтеся, там була ЛГБТ-група, де люди спілкувалися про священне писання, про Біблію. Там були ЛГБТ-люди, віруючі. Спробуйте їх знайти. Ну і що я можу вам сказати? Наберіться терпіння. Оця чорна полоса, вона, Аня, закінчиться однозначно. Але цей рік у вас, рік випробувань, ну вже десь через, ну от, ну це більше, скажімо так, до червня йде місяця. Ваша ситуація повинна ну, завершити травень. Місяць буде до і квітень сам місяць, доволі такі місяці боротьби за ваше щастя. Не унивайте, не здавайтеся, рухайтеся вперед. Чи буде у вас взаємне кохання? Та буде те взаємне кохання однозначно. І ви, Аня, знайдете в оцих громадських організаціях якогось цікавого мужчину з Києва, який вам дуже сильно сподобається. Бачите, він як батюшка чорт, ну, може, це якийсь віруючий буде гей чоловік, так? І він вам принесе щастя. Вам потрібно просто познайомитися з людьми, от, і не беріть собі ілюзій, так, не вітайте в облаках, просто рухайтеся вперед, як я вам сказав, у ці громадські організації, підіть на їхні групи, які вони там проводять. Там ж проводять групи періодично, спілкуються. І от ви там собі знайдете друга. А вони ще вам якусь можуть і вакансію запропонувати, допомогти. Опасайтеся спиртного, опасайтеся якихось залежностей. Ну, в принципі, я так розумію, що ви і не п'єте. От, рухайтеся вперед і нічого не бійтеся.
Ну, і вас бажано почистити, бо, звичайно, ну, це такі запитання майбутнього. Ви все можете почистити самі, коли підете в церкву помолитися. Теж молитва до вищих сил, вона очищає і допомагає. Тому не унивайте. Карта і туга. Кохання у вас буде, чоловіка собі знайдете. Десь уже в червні місяці ваша ситуація в житті може дуже кардинально змінитися в плані позитива, ну, серце ваше білою полосою заспокоюється. У вас все буде добре. Не унивайте, а я обов'язково за вас ще, Аня, помолюся цією ніччю, коли буду згадувати молитву своїх підопічних. Щастя вам, Аня, ви сильна особистість. Не здавайтеся, рухайтеся вперед. А в нас наступне запитання буде. Так, ну тут у нас. Задала мені одна жіночка, така, ну, біологічна жінка, гетеросексуальної орієнтації, тобто подобається протилежна стать. Значить, так, Оля мені пише, ну теж імена змінені в нас. Оля мені пише листа, ось я дивлюся, лист у Фейсбуці. Вона мені була прислала. Ось воно. Любомир, я хочу знати, чи буду я з Сашею, чи у нього чувства є до мене, чи будемо ми разом. Хочу знати за роботу. Що буде далі мені? Мені здається, що на мені дуже велика порча. Я не можу вилізти з болячок. Одна за одною. Що дома твориться? Що попало? Батьки теж себе погано почувають. Поможи, пожалуйста, і подивися за мене. І також за Сашу просить Оля. Олечка, будемо дивитися, давайте, що з вами. І правду, я і хвилююсь за вас. Подивимося, давайте зараз, що там у вас ситуація така. Оля, я вже налаштувався на вас. Ну, є хороші карти, хороші новини. Карти мені показують. Почнемо з такого позитиву, щоб вас трішки, скажімо, підняти. Це ж взаємне кохання, карта випала в нас. Взаємне кохання і дорога серця випала, тому що коли цієї карти вона йде, як відкрита дорога серця. Ви знаєте, я, звичайно, не можу давати гарантії нікому 100%, Оля, але карти показують мені, що Саша вас любить. Головне, треба, ну, зберігати гармонію, так, бо, можливо, ви якось трішки дуже багато хочете чогось від нього, скажімо так, але ж, ну, трішки зберігайте гармонію, межу, не все зразу, все ще буде попереду. Я заключаю, що він вас любить. І майбутнє у вас з ним є, при тому хороше майбутнє. Там може все бути дуже серйозно, навіть піти до свадьби, карти показують мені. Хоча, звичайно, є деякі непрояснені моменти. Я дивлюся, тобто це карта така двояка, яка говорить про те, що у нього самого ще виникають, в принципі, деякі сумніви. Дещо в ньому, можливо, вам самі не зовсім підходить, я сказав би так. Але в цілому любить він вас. Ви подобаєтесь йому як жінка. Ви подобаєтеся йому як господиня, карти мені показують. Ви, можливо, чимось цього смачним кормили, того і прикормили, скажімо, трішки так. Він до вас, на вашу енергетику пішов. От. І його до вас тягне, подобаєтеся ви йому як жінка. Тут, як знаєте, так от магічно навіть його до вас притягує. І почуття є. Я не буду говорити, що це якась там приворотна магія, в принципі, не буду про це говорити зараз, але я скажу про те, що просто ви йому подобаєтеся.
як жінка, і майбутнє у вас може бути разом спільне. Це щодо вашого, я подивився, кохання, Оля, щодо Саші, любить, значить, і чи будете ви разом? Ну, повинні бути разом. Це, звичайно, не 100%, але я десь 80% кажу про те, що всі для цього передумови, щоб ви були з вашим Сашею. А от чи є на вас порча велика? Давайте подивимося, що з вами не так, Оля? Чому так ви страждаєте? Не тільки порчі, ну і сказав би, карта пекла у нас випала, да? Із ярусами такими пекельними. Тут родове прокляття є, Оля. Я сказав би так, тобто в нас усіх є в тій чи іншій мірі родове прокляття. У вас воно на нещасливу жіночу долю йде. Притому по женській лінії. Це лінія бабушки, прабабушки, прапрабабушки. Так. І при тому не тільки по женській, по материнській лінії. Оце от у вас, дивіться, там по батька може бути лінії, припустимо. Може бути, в принципі, у будь-кого з ваших батьків, у когось там, у матері, бабуся, прабабуся. От бачите, жінка випадає. Вона як сама одна іде, і от тут вже є родове прокляття. У неї самої в когось із ваших родичів не складалося особисте життя, і от воно вам, як внучці, негатив також і перейшов цей. І тут не тільки порча, да? Тут, ну, порча усіх, знаєте, портиться. Ми взаємодіємо з цим світом, щось у нас портиться, енергетичний якийсь негативний вплив. Але тут у вас, скоріш за все, я сказав би так, це ваш хрест іде непростий, що у вас не складаються особисті стосунки, що не виходить воно знайти цю другу половинку, тому що є родове прокляття. Його повністю зняти не можна, але його можна пом'якшити. Для цього є спеціальні вичитки. Ну, тільки, Оля, ви знаєте, я не впевнений, що я зможу з вами попрацювати, тому що в мене навчання є, іде зараз, так, в мене там і сесія. І я рекомендую вам таки звернутися на чисточку до майстра. Жанна Богдановичус, ви бачили, у мене вона була в гостях у п'ятій серії з цикла «Прометей», або до майстра Моргани, вона також мене телефонувала, була обряд, грошовий талісман проводила в п'ятій серії, я думаю, що ви бачили в інтернеті цю серію. От, значить, або до Моргани, зверніться за чисточкою, або, Олечка, зверніться до Веренеї. Це щодо жінок, така майстер є Валентина Нікітенко, до неї на чисточку можна. Скажете, що Любомир робив розклад онлайн, гадав, і от бачить про те, що треба чистку провести. Ну, він зараз дуже зайнятий. Це реально так, в мене дуже багато навчання. Я просто, ну, не впевнений, що я зможу з вами попрацювати. От, не ображайтеся. Ну, коли це вже пандемія, при тому коронавірусу, коли це воно закінчиться, не можу сказати вам, але. Коли я почну, точніше, приймати людей в реалі, ще не можу сказати, тому що поки не закінчиться пандемія, допоки я не буду цього робити, і немає в мене часу, тому зверніться. І якщо до чоловіка, то я можу порекомендувати, наприклад, отець Кіпріан, це Сергій Небога, мій співавтор, він у мене перший вчитель магії був. От мій така людина дуже дуже сильна. До нього можете звернутися за чисткою. І пройдіть обряд чисточки, щоб вас почистити від негатива, від цих всіх негативних енергій. Ну і що з батьками? Подивимося. Хворіють таке враження, да? Тобто карта ця хвороба випала. Ну тут багато факторів є, чого вони хворіють, бідні у вас. Тут може поспимо, і трохи вік спрацьовує вже. Не такі ж вони молоді, а ще, в принципі, теж, і в них я бачу теж непрості долі, ну, непростий стан, скажімо так, багато випробувань, багато сил вони вклали, непростий в них шлях. І от вони теж і хворіють. Тут не то, що там хтось там поробляє постійно.
Я сказав би так, що тут є доля, да, уже доля в кожного з нас, є свій хрест. Тут у них теж свій хрест, оцей негативний проявляється. Треба проводити чисточки, да, треба знімати цей негатив. Так. Давайте я вам карту і того витягну, Олічка, подивимося. У вас все повинно бути добре. Ви знаєте, щодо грошей і фінансів, ну, все нормально повинно бути. Ну, карта випадає, тут негатива, звісно. Негатив є ще. Так, зараз одну хвилинку, що ж негатив такий випадає. Значить, бережіть себе, щоб не захворіти. Да? Оце вам попередження. Тому що, бачите, ця епідемія коронавірусу ще не закінчилася. Бережіть себе, бо таке враження, що там стільки негатива у вас вдома, і де вас де ви оточує. Ну, ви знаєте, не дивлячись на те, що є і негативні карти випадають, я скажу про те, що ви сильна людина, ви пройдете всі ці випробування. В особистому фронті у вас все теж буде добре. Карта здійснення мрій, задуманих, цілей, Оля. Ну, я за вас помолюся сьогодні цією ночі, але чітко я рекомендую вам пройти у когось із тих майстрів, що я вам порекомендував. Не сумуйте, не падайте духом. Щастя вам з вашим Сашею, і нехай вас береже вища сила. З повагою, Любомир. А я рухаюся далі. Третє питання, воно буде заключне для цього духовного подарунку для вас. Я зараз його шукаю, цей лист, що мені був надходив, тут треба прошукати, пройтися. Так. Дивимося оце. Так, це людина ось мені. До мене звернулася людина. Так, ім'я у нас буде змінене у людини. Зараз дивлюся ім'я, як змінити просила людина. Я читаю листа. Здравствуйте, мне 40 лет. Я вам писал в комментариях в Ютубе о помощи. Теперь решил написать лично. Моя проблема непонятна мне самому. Не могу найти себя в жизни. Верил ревностно в Бога. Кажется, он меня не слышит. Та пустота, которая должна заполняться Духом Святым, которая пишется в Библии, не заполняется. Что-то мучает. Какой-то страх жить. На работу идти боюсь. Не работаю нигде. С людьми не общаюсь. В социуме полный ноль. Недавно начал увлекаться магией. Может, в этой сфере себя найду. Постоянно какая-то морально-психологическая пропасть. Сам не понимаю, что вообще мне от жизни надо. Или жизни от меня. После того, как начал увлекаться немного магией, страхи стали понемногу исчезать. Но уверенности все равно нет. Такое впечатление, что не в свое время родился. Этот мир принимать не хочет. У других работа, жизнь, как-то планы живут по-настоящему, а у меня как-то все искусственно. Жду 29-го эфира. Не называйте, пожалуйста, моего имени. Так. Ну, здесь вы вот имени не указали мне. Я там думал, одним вас именем назвать. Как вас назвать? Сейчас я думаю. Так. Давайте Петр. Петр, пускай вот такое будет имя. Значит, Петр, я вас приветствую. Как апостол Иисуса Христа, да, Петр? Давайте посмотрим. Давайте посмотрим, что происходит с Петром. Вот вижу вашу фотографию, вижу эту энергетику, ощущаю. Так, все началось где-то после второго ребенка. Это еще мне пишет Петр. С 2016 года. Дети маленькие у Петра. Он папа.
Так, это прекрасно, дети, это прекрасно, кого они есть и кому они посылаются. Но детей нужно тоже очень большая ответственность, вы знаете, насколько любить, беречь, растить, чтобы они выросли человечными. Так, это сложно. Значит, смотрим. Ну, и этому и миссия уже есть, у кого есть ребенок этого человека. Так. Что вообще происходит с Петром? Что так? Почему ему плохо? Так, сейчас я настраиваюсь, уже у меня энергетика начинает потихонечку уходить. Когда я гадаю, вот работаю с людьми, то не имеет значения, это в реале, либо вот так вот в онлайн-режиме. Это очень много силы забирает. Значит, смотрите. У вас довольно неплохо развит уровень интеллекта, я бы так сказал. Вот карта у нас идет здесь, как дьявольский мужчина в комбинации с этими. Вы мыслитель, вы человек, который читает и ставит вопросы к прочитанному. И вот у вас где-то на этом уровне начался, как карты показывают мне, сбой в вашей системе ценностей. Потому что вы как поверили в религию, да, там, которую вы ходили, а потом вы начали еще больше читать, осмысливать, познавать, и начали понимать, что верю, потому что абсурдно. Нет таких вот железобетонных доказательств, что та или иная истина более права, нежели та другая. И вот здесь вы начали впадать в такое кризисно-депрессивное состояние, потому что у вас разбились иллюзии, карта это говорит мне. Вы были как в иллюзорном состоянии, потому что вы хотели, ну вот, реализации в религии, какой-то, возможно, сферы, где вы могли бы вашу точку зрения говорить. Но вы этого не нашли. А в вашем прошлом что же произошло, что вот вы как в затворничество ушли? У вас непростые отношения с женой, с женщиной еще, я сказала бы так. Хоть она и детей родила, карта ну вот, раздвоение путей, дорог, такое ощущение, что вы как и жена, и строгие дети, а как сами находитесь в каком-то смысле. Вас то ли она плохо понимает, скажем так, то ли как-то вот, ну, относится не настолько с любовью, как желательно бы относиться. Конечно, мы не виним человека. Вот, ну, ваша проблема это еще нехватка любви взаимной, просто человеческого счастья. Несмотря на то, что у вас маленькие детки есть, вы начали заходить в тупик, карты говорят. И сейчас я прошу прощения, моя энергетика восстанавливается, потому это сейчас мне такое вот состояние, оно отойдет, я уже ухожу в энергию новую. Вам не поможет фанатизм. Вам нужно глубинно верить в Бога. Карты говорят мне в первую очередь, да. Надеясь на себя и помня о том, что Бог вас слышит, и Бог вас любит таким, какой вы есть. Потому что Бог – это Отец всех нас, все мы Его дети. Даже если мы ошибаемся, согрешаем, там, делаем какие-то неправильные шаги, движения, то все равно, знаете, помните, что Бог, как наш истинный Отец и Мать, Он нас любит и всегда бережет и защищает. И вот дальше посмотрим. Тут еще необходимо будет, я думаю, вот идущим индивидуальная консультация, но у меня сейчас нет времени. Я там говорила человеку имена мастеров, вы можете обратиться к кому-то с этих мастеров,
Маргана Ірина Позняковська, Валентина Нікітенка Віреніє, Жанна Богдануючус, прекрасний ясновидящий екстрасенс. І також Сергій Валерійович Небога, мой соавтор, психолог, езотерик, такой очень мощный мужчина, мастер. Если вам мужчина подходит, то можете обратиться к нему. Тут необходима чистка энергетическая, я бы так сказала. Вас нужно почистить энергетически дух, душу и тело, чтобы вы вышли из ситуации негатива и вошли в новые светлые энергии. И потому мне еще вот энергия сейчас пропадает, потому что это как симптом того, что вам очень тяжело, у вас нехватка энергии. И, скажем так, вы начинаете из этого всего страдать, потому что не хватает энергии, пустота, да вот вас запомнила, вас внутри. Значит, так. Ну, карты тяжелые идут такие, вы знаете, очень тяжелые карты. Такое впечатление, что вы как были на грани сумасшествия какого-то, либо, не знаю, на грани какого-то реального нарушения психики. И вот эти вещи нужно проработать. Проработать с вами. Но я говорю, что я навряд ли смогу это делать. Нужно обращаться к кому-то другому из мастеров, потому что сейчас у меня просто нет возможности много уделить времени этому всему. Значит, к сожалению, хотя понимаю, что ситуация у вас очень тяжелая, непростая, как и у многих людей, очень непростые ситуации. Ну, магия, вы и магия. Это альтернативная духовность. Да, она помогает вам. Она помогает вам питаться вот этой энергией духовности. Обретать смысл и понимание. Поэтому путь развития, конечно, читайте, узнавайте новую информацию, двигайтесь вперед, но будьте осторожны, помните о том, что есть и трудности на этом сумрачном пути, которые могут вам приносить и дискомфорт, и негатив. Посмотрим. Сейчас посмотрим. Энергетики очень много мне уходит. Это еще символ того, что с вами нужно работать однозначно, потому что там и самопорча идет, карты показывают. Вот тут и самопорчи идут. Я бы сказала, что имеется в виду? Вы какую-то информацию читали, а после этого вот она начала вас разрушать, уничтожать, не смогли до конца переосмыслить какой-то фрагмент чего-то текста философского, я так понимаю, духовного. Мы потеряли веру, а без веры веры не бывает. Вас ожидает воскрешение, возрождение, то есть светлая полоса. Ожидайте ее, она появится. Сила вам будет благоволить. Но все другие детали, я думаю, что это нужно когда-то будет в будущем встретиться с вами на индивидуальном термине, индивидуальной консультации, либо можете обращаться к мастерам, которых я озвучил уже. Мастер Моргана Ирина Позняковская, мастер Веринея Валентина Никитенко. Так, и, конечно же, Жанна Богдановичус мастер, можете к ней обращаться. Ну, а среди мужчин я могу сказать, отправить вас к Сергею Валерьевичу Небоге, монаху Киприану, за помощью. Не унывайте. Давайте карту итога посмотрим, что вас ожидает карта итога. Я бы сказала, что у вас есть бисексуальность. У вас есть бисексуальность, по всей видимости, нравятся еще и мужчины, но вы до конца не можете это выразить, либо сказать, боитесь жене, там, супруге кому-то. И вас тоже вот эти моменты беспокоят и тревожат, и вы расстраиваетесь. Поэтому будьте самим собой, развивайтесь вперед, двигайтесь вперед, и высшая сила будет на вашей стороне. Будьте благословенны, счастья вам. Я за вас обязательно этой ночью помолюсь. Мои дорогие, ну вот я и завершаю эту третью часть мартовского видео категории «Духовный подарок для вас». С вами был Любомир Богоявленский.
щастя, блаженства і успіха. Ваш Любомир.